Близько 40 тисяч гривень такою є сума збитків, завданих державі від виявлення свіжовиловленої риби. 125 лящів, 50 карасів та три штуки плітки. Сьогодні поблизу села Лящівка інспектори затримали двох жителів Полтавської області, які мали при собі незаконні знаряддя лову, а саме хватки. На місце поліцейські викликали слідчо-оперативну групу, яка й задокументувала подію. Незаконний улов та заборонені знаряддя лову вилучили. До речі, такі профілактичні заходи щодо протидії браконьєрству на водоймах Черкащини інспектори управління патрульної поліції в Черкаській області спільно зі спеціалістами Державної екологічної інспекції Центрального округу здійснюють на постійній основі.